Так, це перший український фільм, який окупився. Тобто ми заробили гроші, але як заплатили податки, то тих людей стало дуже мало, всі поділили і майже нічого не сталося. Але залишилося бажання робити і віра в те, що буде більше видати, люди будуть цінувати роботу, час, який вкладений. І зрозуміло, що я роблю це для людей, не для професіоналів, а для людей, щоб люди могли відпочивати, посміятися і від своєї роботи, від своєї від свого буденного життя, відпочити і всі розслабитися. Кіно це треба розуміти, це розвага людей.